Один, два, три. Без погашення першого блоку здійснено. Так відбувається спецпогашення нового поштового блоку марок «Гвардія наступу» час повертати своє у Хмельницькому. Він – продовження випуску серії «Слава Збройним силам України», започаткованої минулого року, каже директор Хмельницької філії «Укрпошти» Микола Громов. Можу сказати лише одне – час повертати своє настав. Наклад даного випуску 235 тисяч. Номінал кожної марки 23 гривні. Блок коштує 69 гривень. Можна придбати в кожному відділенні міста Хмельницького. Автором даного блоку, даних марок є Олександр Охапкін. На спецпогашення прийшли місцеві філателісти, що після закінчення офіційної частини поставити відбитки першого дня на своїх нових конвертах з марками, розповідає філателіст із 40-річним стажем Тарас Михайлів. Сьогоднішнє дійство, напевно, скоріше воно більш символічне, ніж, скажімо так, проста подія в житті філателіста. Тому що напередодні таких грандіозних подій, які ми, кожна людина в Україні чекає такого великого здійснення, як визволення своїх територій, якраз і символічно Укрпошта випустила марку, яка присвячена Гвардії наступу. Вона така, сказав би, простенька, але з другої сторони вона дуже буде яскравою в житті кожного українця, коли наші території будуть повернуті. Філателіст Сергій Аніськов каже, що намагається не пропускати презентації нових марок. Ще до війни почав українські марки збирати, тому що це наша історія. Я збираю окремий альбом, який буде присвячений часу випущених філателії під час повномасштабного вторгнення в Україну. Мені за честь, навіть покупка таких марок листівок – це підтримка Збройних сил України. Хмельничанин Олександр Поліщук почав збирати марки після широкомасштабного вторгнення. Хай пішов. Зацікавився, почав збирати всю серію, ну, все, що випускалося в Україні. Саме цікаве тут понаходитися, коли воно гаситься в Хмельницькому. Цей символізм перемоги, цей дух перемоги, який в ній. Чекаємо перемоги, наступу перемоги. Поштовий блок складається з трьох марок, каже Микола Громов. За його словами, на кожній зображені бійці однієї з трьох силових структур – Нацгвардії, Нацполіції та Державної прикордонної служби України. Їхні представники взяли участь у спецпогашенні нового блоку марок. Нацгвардієць Дмитро розповідає, хто зображений на одній із марок. Зображений наш побратим, який виконував бойове завдання і уразив 7 ворожих цілей, 6 з яких – це Су-25 та одна крилата ракета, де йому було присвоєно звання Героя України. Я думаю, це мотивує кожну людину для того, щоб відбити своє. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.